Загибель білоруського активіста Віталія Шишова – не самогубство, а політичне вбивство. У цьому переконані представники білоруського руху «Солідарності разом». Вони виступили із закликом припинити терор білорусів не лише всередині держави, а й у сусідніх країнах, як от в Україні. Адже після гучних протестів, які розпочалися рік тому в Білорусі, і подальших репресій з боку диктаторської влади, саме до України виїхали тисячі білорусів. І поки обставини загибелі керівника Білоруського дому з'ясовують правоохоронці, президент просить охорони для білоруських активістів. Водночас до України продовжують приїжджати неугодні режиму Лукашенка. Хто саме, знає Ірина Сисак. Політичне вбивство білоруса в українській столиці, за яким стоять КДБ Білорусі та ФСБ Росії. Так про загибель Віталія Шишова кажуть активісти і констатують, лукашенківський терор вийшов далеко за межі країни. І вже за кордоном розправляється з неугодними громадянами, які втекли до інших держав. У цьому переконані учасники руху «Солідарності разом». Припускають, до загибелі Віталія Шишова можуть бути причетні спецслужби Лукашенка і Путіна. Той, що це політичне. Тичне забойство у нас ніяких сумнівів нема. Лічимо, що до цього має дочинення ФСБ і КГБ. Це було зроблено відкрито на відовоку, було зроблено забойство і забойство білоруса. Ми можемо казати, що це може бути використано абсолютно у різних метах, і у політичних, і у метах застрашування білорусів. Це може бути використано, щоб посварити білоруса України. А все це елементи гібридної війни, яку веде Кремль, каже лідер руху «Солідарності» В'ячеслав Сівчик. Фашистська путінська банда, яка має цю владу, яка вже год проводить політику терору і масових політичних репресій в Білорусі, вона і з'являється суб'єктом цієї гібридної війни. Політичне забойство Віталія Шишова, то це так само крок цієї гібридної війни, які накеровані і супроти Білорусі, і супроти України. Білоруські активісти сподіваються, вбивство Шишова українські правоохоронці ретельно розслідують, винних покарають і назвуть замовників. Але силовики поки що мовчать. Нових деталей розслідування не оприлюднюють. Володимир Зеленський заявив, що бере ситуацію під особистий контроль. Також дав доручення забезпечити охорону тим білорусам, яким режим Лукашенка може загрожувати й після втечі з батьківщини. Аби вберегти їх від злочинних дій, правоохоронні органи за дорученням президента мають напрацювати алгоритм оцінки ризиків та надати їм постійну охорону. Загалом це ті, хто має певну політичну або суспільну вагу, і захист яких в цих обставинах є доречним. Водночас до України продовжують виїжджати білоруські активісти, незгодні з диктатором. Напередодні країну покинув Костянтин Яковлєв. Він – тренер білоруської гандбольної команди «Витязь». За участь у протестах у червні чоловік 15 днів перебував під арештом у Мінську. Каже, залишити домівку вымушенный, бо... Таким людям, как я, очень сложно жить, то есть как бы существовать. Можно пугаться, бояться всего, оглядываться. Я как бы не хотел. Я хочу делать что-то полезное для своей страны, пускай это будет в другой стране, но я буду на свободе, не жили в своей, но в тюрьме. Нині спортсмен із дружиною та трьома дітьми облаштовує життя в Україні. Попри останні події із загибелю Віталія Шишова, каже, тут таке почувається краще. Чим в білоруському гетто знаходитися. Це наші реалії, от ви можете на них посмотрети. Підтримує Костянтин і колег по цеху спортсменів, які відмовилися повертатися до Білорусі після Олімпійських ігор. Зокрема, атлетка Христина Тимановська після публічної критики тренерів збірної заявила, повернення додому загрожує її безпеці і попросила захисту. Із Токіо жінка рушила до Польщі, а її чоловік Арсеній Зданевич подався до України. Білорусь просто перетворюється в якесь гетто. Ніякий статус чоловіка не гарантує його від репресій з боку Лукашенки. І спортсменів так само сприймають, як просто рабов Лукашенки. Більше не залишиться у Білорусі ще одна сім'я спортсменів. Легкоатлети Андрій Кравченко та Яна Максимова заявили, що вже виїхали з країни. Останньою краплею, кажуть, стало затримання силовиками знайомого. Спортивну кар'єру не полишать, але вже тепер на новому місці – у Німеччині. Ірина Сисак, Богдан Чергазія, 5 канал.